Друзі, всім привіт! 21 січня, 26 рік. Я біля епіцентру. Хочу подивитися, що там з пунктом незламності. Я знаю, що він там є. Пішли подивимось. Всіх запрошую в цю серію зі мною. Друзі, сьогодні такий цікавий день. 21 січня. Не недооцінюйте силу обіймів. Вони знижують стрес, зміцнюють стосунки та допомагають підтримувати емоційну прив'язаність. Тож сміливо обійміть сьогодні тих, кого любите та до кого щиро прив'язані. А якщо вам цікаво дізнатися більше про свій тип прив'язаності, радимо пройти тест. Мені сьогодні ніколи проходити тест, тому буде так. Обіймаю всіх. Друзі, а ось дивіться, що в епіцентрі продається. Мабуть, те, що не розкупили на Новий рік, 21 січня, а тут ще красоти. І це я просунула руки через решітку, щоб вам показати таку красу. Бачите? Ось така краса продається ще. Я знаю, що перед Новим роком вони коштували 3000 гривень. Це такі ялиці круті, вони не осипаються відразу. Я про сосну не говорю, я говорю ось про ці деревця. Тендітні, красиві. А це показую вам крізь сітку. 2400. Ось деревце за 1213. Їх багато, друзі. Я не знаю, цей відео зараз в доступі чи ні, тому знімаю вам отак. Іду і знімаю через решітку. Вже дійшла до епіцентру. Сьогодні такий сонячний день. Яскраво сліпить очі, тому я в окулярах. Зараз зайду в епіцентр, зніму окуляри, і ми з вами пройдемося і подивимось, щось цікаве там. Так, друзі, уже бачу, заряджай свій гаджет. Так, зараз підійдемо ближче, я вам покажу. Заряджає свій гаджет безкоштовно. Так, ось такі є штуки. І можна зарядитися. Так, друзі, пішли подивимось. Зараз я подивлюсь, чи є в мене тут. Бачите, всі сидять. Зараз я подивлюсь, чи є в мене тут Wi-Fi. Поки що бачу таку ситуацію в епіцентрі. Бажаючих малувато. Мабуть, на всіх пунктах так, малувато. Тому що вчора у нас вдома дали світло з 6 години вечора до 11 години вечора. А я ще вчора працювала на пункті незламності. 4 години я працювала з 16 до 20. Тому мої домашні знали, що є у нас світло, а я працювала на пункті незламності. Це було не в епіцентрі, друзі. В епіцентрі бачу, що все тихо, все мирно. Зараз вам покажу несподіванку, тому що я не чекала цього. Мені ж пишуть, перебирай ялинку. Деякі глядачі, дивіться, в епіцентрі ялиночка стоїть. Пам'ятаєте, я вам її показувала? Вона стоїть в усій красі своїй. А оце що, газова ця горі? Це як плита, да? Так. Оце плита? І скільки вона коштує? Ні, дивіться, можна таку додому купити, якщо вам не суперчасно. Вполне працює. А це для чого? Для суперчасто? Це більше. Це просто заправа вже. Ага. Вже 5 літрів. Ага. І де її заправляти треба?
На заправці? Да. Угу. Це машини газові. Ага, і он ще такого виду, прямо як плита. Прямо як плита вона зроблена. Ого! І он там, зараз я підійду. Туди подивлюся. Ось ціни на них. Немає таких? Оце ціни на них. Це маленькі балони. На ці плити. Угу. Можна і таку купити, вона коштує. Ось плита газова, портативна. Баллончики. 1095, да. Махонькі. Ага. З махенькими балончиками мужчина каже. Я цю, ви ж знаєте мене, я просто знімаю для своїх глядачів, що тут є в епіцентрі, прямо при вході, друзі. Отаке продають. Люди вибирають. Ага, з цієї сторони ще дивлюся. Ось така. Бачите, які вони бувають. І така. Це те, що я вам показувала з тої сторони. Ось сірники навіть продають, дивіться. Сірники. Ось. І люди газові балони оці вибирають. Ось так. Це користується попитом, друзі. Це користується попитом. Так, ну ми йдемо далі. Там, де був ярмарок оцей ялинковий, пам'ятаєте, отут я вам показувала цю красу. Ярмарку вже нема, тут садові меблі, там садовий центр, зараз піднімемося з вами. Ярмарку, звичайно, нема, вже іграшки ялинкові нікому не потрібні, друзі. Так, а ялиночка ще сяє. В мене вдома вона теж сяє, друзі. Ну що, пішли подивимося в деко, ще щось подивимось. Так, ось. Ну, тут були ялинкові прикраси, тепер садові меблі. Які шикарні, боже, вообще, краса. Вон там дрова, бачу, продають. Пікнікові всякі штуки. Ну, зараз дрова всім потрібні, мабуть. Люди знають, для чого їм дрова. Да. Так, що тут у нас? Фудмаркет, будь ласочка. Фудмаркет. Дуже величезна площина фудмаркету. Чого там тільки нема в тому фудмаркеті. Ону. Фрукти, овочі і так далі, і так далі. Так, ми з вами під'їжджаємо до садового центру. Не знаю, туди зайду чи ні. Глянемо, що там. Так, Інтерспорт. Ми туди не підемо. Валізи, які хочете валізи, да? Садовий центр. Ой, прелесть. І вовчики тут вам. Веселого Різдва. Фігурки садові. Дуже гарні, дивіться. Яка ціна. І їх дуже багато різних. Лелеки. 999 гривень. Дивіться, як гарно. І жабки, і грибочки. І все, що хочете. Грибочки, лисички, їжачки, білочки. Ух ти! Зайки вон які. Прелість. Вон жабки. Ви бачите, скільки цього всього добра садового? Люблю гуляти в таких місцях, дивіться. Ой, прелість. Так, а тут же ж краса. Ну що, тут краса. Наприклад, каланхоя 281 гривня. Краса.
Цикламен 278. Антуріум 621. Ну, це гарна квітка. Колись я брала собі додому, вона у мене не прижилася вдома, вона не захотіла в мене квітнути і рости. Ось яка краса, ви подивіться. Це натуральна вся краса. Це ж не пластмасове, нічого, це натуральне. Спатіфілум. По різній ціні спатіфілум. 284, 330. В залежності від величини. Там орхідейки, дивлюсь. Орхідеї показати вам. Так. Різні ціни, і 520, і 349. Різні ціни є на орхідеї. Заміокулькас 500 і вище. Ну, це хороша квітка в мене вдома, на балконі, ви знаєте, я вам часто показую. В садовому центрі оце тільки попади сюди, там і газони висівати, аксесуари різні. Дуже всього багатенько. Горщики керамічні, пластмасові, що кому потрібно. 589, 659. Такі ціни. Так. Ну, ви бачите, маленькі рослинки, а там кактуси. Кактуси є великі, є маленькі. Хто колекціонує, ми колись з Колею колекціонували, у нас на підвіконні було їх дуже багатько. А потім ми припинили. Це дуже величезна морока з ними, щоб вони квітнули і так далі. Це морока, друзі. А ось який великий. 2000 коштує. Так, показала вам трішки саду. Ідемо далі. Ой, яка вона гарна. Просто прелість. 890. Вона мені подобається. Оце йду, дивлюсь, а тут ляльки. Ой, мавка, дивіться. Хочу показати вам, візьму її в руки. Ось така вона мавка. Скільки у Мар'яни було і є цих ляльок, друзі. Це просто, у мене дитина була з таким багажом цього всього. У неї було стільки їх, ми купували ляльки. Бачите, це така в білому. А це ще є така. Ось яка вона мавка. Дивіться. Ось така. Ну, а тут уже всякі такі, ну, а тут такі. Ну, я ж кажу, у Мар'яни залишилось це все добро і дуже багато цього всього. А там які іграшки, пам'ятаєте, ми з вами купували там мого ведмедика. От. Ну, а діти, звичайно, клянчать і просять у мами купити ляльки. Я більш ніж впевнена, що їх багато у них, але ще треба купити. Це ж діти. Тут можна загубитися, друзі. Дуже багато всього. Якщо хочете перевірити ціну, ось підходите до сканера такого і перевіряєте. Оце я вам знімаю, як я виглядаю сьогодні. Під чорні джинси одягаю лосіни з начосом. Хоч в Києві сьогодні не холодно, -7, але одягатися треба завжди дуже-дуже тепло, щоб вам було тепленько і зручненько. Зараз мало людей в епіцентрі. Багато буде десь о 19 годині. Завжди в епіцентрі багато в цей час людей.
А вдень малуватенько. Це я після роботи вирішила зайти, показати вам пункт незламності. Це ми зайшли в відділ меблів. В епіцентрі цього добра дуже багато. От, жовтий диванчик 16 860. Меблів дуже багато. Все, що хочете, тут є. Ну, а ми з вами підемо далі. Я ж хочу вам цікаве щось розказати. Студія кухонь. Ось так. Сучасні столи, сучасні меблі. Все як слід. Дивлюсь кухні. Хотіла б свою кухню замінити. Вона в мене з 2010 року. Меблі наші на кухні. Я б хотіла замінити, але поки що не буду це робити. Тут є що подивитися в студії кухонь. Мені не все подобається. Я не люблю занадтого мінімалізму. Я люблю, щоб воно було гарно і красиво. Так, гарно і красиво, синоніми. Так, хочу десь примоститися з вами поговорити, тому що не хочу йти в парк. Хочу прямо отут поговорити десь. Зараз примощуся десь, щоб і світло було непогане. І щоб розказати вам дещо. Так от, вчора ж я вам розказала, як ми воду з Колею набирали, і що немає вдома нічого. Вдень у мене було чергування на пункті незламності, але до вечора вже з'явилося. Що з'явилося? Батареї були теплі, вони були теплі, а сьогодні на ранок вони вже гарячі. Далі вода холодна є, гарячої ще немає. Слава Богу, що є холодна. І що ще було? Інтернету не було вдома. І ви мені розказували і писали про оптоволокнистий Wi-Fi. Інтернет, ні, друзі, його теж не було. Тобто щось дуже сильно постраждала, якась гілка інтернету, і тому Водафон мобільного не було весь день, і вночі, і вранці сьогодні, і оптоволокнистого теж не було. Вранці сьогодні з'явився наш безперебійний Wi-Fi вдома. Тобто це було, поломка була солідна. От я вам розказала трішки про вчорашній день, тому що всі дивилися мою серію вчорашню, як я вам показувала, як ми з Колею набирали воду, що у нас було, які новини, яке що, друзі. Зараз отак пройду, познімаю вам, якщо мені дозволять. Це студія кухонь. Ось гарна кухня. Біла. А я можу свою в білий колір перефарбувати. Як ви вважаєте? Можна перефарбувати фасади своєї кухні, щоб не купувати, бо я білу хочу. Хоча мені подобається і моя, але, друзі, вже ж хочеться щось зміняти. Я така, що мені завжди хочеться щось зміняти. Ось ця мені дуже подобається. Зараз ззаду буде варіант, який мені дуже подобається. Ось цей варіант. Бачите, оце мені подобається. Така краса. Ну що, розказала вам, що у нас уже з'явилося і які новини у нас на сьогоднішній день. Ось такі новини, друзі. Тобто не все так погано, тому що вчора, знаєте, вже і ботів повно було у мене на каналі, я їх відіслала куди треба, і російський глядач вже понаписували мені, що звільніть міста. Та ні, ми не будемо звільняти свої рідні міста, ми тут живемо. А енергетики молодці, великий їм уклін за те, що вони так швидко відновлюють. Я ж кажу, з 6 години ранку до 11, з 6 години вечора до 11 вечора вчора персонально у нас було світло.
Так що підзарядили свої гаджети, все як положено. Пауербанки всі. У мене пауербанк, зараз вам покажу, я його з собою тягаю, тому що блогеру треба завжди пауербанк. Ось він величезний, товстезний мій пауербанк, який я за собою завжди тягаю. Тут в епіцентрі, коли я входила, я вам показала, що зарядитися можна, в принципі, і Wi-Fi тут безперебійний, тобто він тут є. Так що хто на удаленці працює, тут, в принципі, можна в будь-який момент працювати, і ніхто вас не вижене. Там повно молоді сидять, я бачила, і вони працюють. Ось така ситуація, друзі. Ой, в кухнях можна ходити безкінечно. Ходжу, дивлюсь, друзі. Просто ради цікавості. А ось і мій стілець. До речі, чим гарний цей стілець? Так, він важкий, він дуже важкий, тому що він повністю дерев'яний. Ось ціна його. Ну, коли ми купували, воно трішки було дешевше, зараз уже подорожчало все. Оця сідушка, вона із натурального дерева, тому повністю оце все дерево і сідушка дерево. Тому що є такі білі стільці, там сідушка пресоване таке щось, це не дерево, якщо повністю він білий. Хоча ця частина там дерев'яна, а сідушка не дерев'яна. А в цьому варіанті все повністю дерево, тому ці стільці дуже-дуже важкі. І ще не плутайте з такими подібними стільцями із юску. Там зовсім інший стілець, він отут на шурупах, він там дизайн інший, просто оця хрестовинка там є, і в юску це зовсім інша якість, там і дешевше, і не ця абсолютно якість. А я вам же ж про якісний стілець розказую. Отакі стільці, вони взагалі для кухні нікуди не годяться, тому що м'яка частина – це все. Знаєте, як на кухні готуєш, там буряком бризнув, там ще чимось бризнув. Тому я вважаю, що оці м'які для кухні взагалі не підходять. Пластмасові отакі теж не підходять. Та ще й 2000 коштує, 2145 пластмасовий стілець. В общем, отака ситуація по кухнях. Оця кераміка вже дуже подорожчала. Я дивлюсь екземпляри і за 400, і за 300 з лишком. Глибокі теж подорожчали. Зрозуміло. Так, ці 166 ось така борщова. Так. Потім буду купувати, зроблю огляд. Зараз просто так ради цікавості дивлюся. А це дивлюсь німецький посуд, я так зрозуміла. Колекція Крауф. Тарілочки глибокі. Мене зацікавило. Дивимось. Да. Германія. Код Германії. Все, Германія. Класно. Значить, цьому посуду я довіряю. Ось так. Колекція посуду німецького. І от ще гарний посуд. Я показую те, що мені подобається, друзі. Бо тут посуду дуже багато, а я показую те, що мені подобається. Бачите? І там ще великі блюда стоять внизу. І ще вам зараз покажу. Я голубий посуд не дуже, друзі, люблю. Але тут непогані от екземпляри є, дивіться. Голубий посуд. Бачите, це вже не Германія, це вже Китай. Ось такі екземпляри, бачите? Я голубий не дуже, але сама фактура мені подобається цих тарілочок. Красиво. Нові чашки завезли. Ще цін немає, бачите? Нові чашки. З золотом. Дорого-багато. А машина прянична так і стоїть, друзі.
Ну і що її в кінці сезону ніхто не оцінив. Оцінка є цікава. І ось цей пряничок, який я вам показувала перед Різдвом, теж стоїть, бачите, він є. Тарілка підставна 169. Пластмаска, що ли, чи що? Подивіться, скільки ще цього посуду. Ось такого посуду. Різдвяного. Вон банки різдвяні ще стоять. Так. Тут у нас що? А тут у нас ось що. Мені зелений колір дуже подобається. Ось зелені. Прелість. А тортовниця так взагалі, подивіться, вона на ніжці. Отака мені подобається дуже тортовниця. Що лі собі купити. Гарна така вітрина зеленого. А тут уже інше. І тут, подивіться, 5400 оця ваза така. І 4900 оця зелена. Красива. Це що, підсвічник такий, на ножці такий високий, а то ваза дуже висока. 5400 теж коштує ота. Ота. Угу. І точно так же зелена зроблена. Дивіться як, по-королівськи. Ой, я люблю такі речі. 6590. Прелесть. Ну, а наші сантики так і стоять. Ой, ой. Не хочу навіть двигати. Так, а той скільки? А того оцінили, да, бачу, 3250. 1 гривня. Він уже оцінений. Ну, я думаю, що вони всі вже за знижкою йдуть, бо свята закінчилися. Вони були по 6 тисяч, по 5 тисяч. Цього теж оцінили. Такий великий, ого, 3421. Він дуже великий, цей Санта. Дід Мороз, чи хто він. Дуже великий. Великого розміру. Вази хрустальні. Зараз в моді. А то деякі не розуміють, що хрусталь зараз дуже-дуже в моді, щоб ви розуміли. Все повертається на круги своя. Вся мода йде закольцовано, да? 3900. Отака штукенція біла. Теж на гарній ножці вона. Тут красиво, бачите, які гарні вази. На цьому стенді завжди нові колекції. Вон які, бачите, сонячні. Зараз покажу ближче вам. Дивіться, чашки які. Ось такі. Блюдца. Тарілки. Ось такі всякі. Цікаві. Це показую вам отак. З цієї точки, щоб краще було видно. Відділ деко. Тюльпанчики ось такі. Квіти штучні. І кошики різні. А там вон які красиві кошики. Ух ти, я люблю кошики. Скільки свічок. Їх таки порозгрібали. Перед Новим роком вам показувала ці свічки. Ну, вони дорогі. 1749. Вони дорогі. Кораблики взагалі 1849. Ви бачите, ці свічки так, вони дорогі. Друзі, зробила вам невеличкий огляд епіцентру. Як тут справи у нас в Епіку.
в епіцентрі. Я люблю епіцентр, люблю тут гуляти, купувати. Показала вам обстановочку. І що? Папа, до наступного відео. Воно вже буде скоро. Їду в ліфті. Навіть ліфт працює в епіцентрі. В епіцентрі є все. Світло, Wi-Fi, зарядки. І можете з задоволенням прийти, зарядитися, все поробити собі, тому що в епіцентрі є все. Тут усі умови для того, щоб не залишитися без зв'язку. Отже, тепер уже все. Па-па. Bye.